Переселенці на Закарпатті «Життя без стереотипів» під такою назвою відкрили фотовиставку «Просто неба у самому серці Ужгорода». На площі Театральній півсотні фотоісторій українців, для яких Закарпаття стало другою домівкою через повномасштабну війну. Показати своїх земляків, людей, яких прихистив Ужгород, які з часом змогли знайти себе тут. Ну, це дуже важливо для людей, які втратили все, але не втратили свій фах і живуть до життя. І ну, в них в Ужгороді вже щось виходить. На світлинах – життєві історії людей, які почали все з нуля на срібній землі. Не опустили рук і рухаються далі. Працюють, реалізовуються, а також знаходять друзів і коханих. Не просто горя і трагедії, яких і так є дуже багато насправді зараз. Це історії успіху, історії досягнень, історії віри, розвитку і історії надії. Це історія про те, як люди, які часом втратили все, знайшли це все тут. Тут, де все так звично для нас, де звичні будівлі, звичні сакури. І це така буденність для нас стала для них їхньою новою реальністю. І ця нова реальність, безумовно, повинна надихати. Автори світлин, здебільшого закарпатські фотографи, короткі розповіді про їх героїв записали теж місцеві журналісти. Варто додати, це не перша подібна виставка в Ужгороді. Першу організували у 2014 році, коли на Закарпаття приїхали переселенці зі сходу України. Тоді презентували 24 фотоісторії, а над цією експозицією працювали 4 місяці. Ми хотіли показати, що хто ці люди, чим вони займаються, наскільки складно було чи легко, наскільки вони адаптувалися в нас на Закарпатті, знайшли собі заняття чи продовжили свою роботу. Це зовсім різні люди, зовсім з різних областей, міст, сіл. Якщо раніше це було з Донеччини, Луганщини, то тепер буквально і Суми, Чернігів, Київ, Харків, зрозуміло, схід України, південь. Це люди дуже різних професій. Історії через призму фотографій показали у рамках проєкту Ужгородського прес-клубу за підтримки посольства США в Україні. Виставка мандруватиме містами Закарпаття. А ще є ідея у організаторів скласти усі історії у книгу. І це буде такий життєвий роман.